всі кандидати в президенти говорять про те, що вони зроблять завтра. Ну, дорогі політики, а ви б могли сказати, що ви зробили вчора? У 2014 році наша партія виграла парламентські вибори. 22% українців проголосували за політичну партію «Народний фронт». Я очолив уряд, я скажу, в найскладніші часи для України. Коли на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень. Це було 27 лютого 2014 року. На всіх 42 мільйона людей – 108 тисяч гривень. Коли не було ні армії, ні міліції, 73 мільярда доларів боргів, повністю відсутня державна влада, президент імені Путіна, який втік, і країна, яка на межі знищення російською армією. Анексія Крима, Донецьк і Луганськ. Тоді ми взяли країну, і ми зробили все для того, щоб країна не впала. Якщо б не Народний фронт, то жодна з реформ, яку пропонував в тому числі і президент, ніколи не була би проведена. Я поклав свій політичний рейтинг на те, щоб ці реформи були запроваджені. Я публічно і відверто сказав народу України. Це уряд камікадзе. Я сказав, я нічого нікому не обіцяю. Ні покращення, ні сьогодні, ні завтра. Але свою роботу я зроблю. Я прийшов, було 108 тисяч на рахунку єдиному казначейському. Я пішов, я залишив 90 мільярдів.